Північний Кавказ – територія войовничих кубанських козаків. Але воювали вони ще за часів Російської імперії. Зараз це тихе та спокійне місце, де вирощують виноград та видобувають мергелі. Це місто Новоросійськ – величезний порт на узбережжі Чорного моря. У вересні поблизу Новоросійська проходить етап чемпіонату Росії з раллі. Екіпажі кажуть, один із найцікавіших у календарі. Такої ж думки притримуються і організатори. Недаремно ж вони наважилися на базі раллі Новоросійськ провести кандидатську гонку на етап чемпіонату світу з раллі. Кандидат – це та гонка, в якій ми зможемо себе спробувати і нам смогут подсказать, что мы делаем не так, что нужно сделать еще. И это все происходит в сопровождении наблюдателей ФИА, которые здесь с нами плотно работают. Таких кандидатов будет два, то есть в этом году, в следующем году, если мы справимся со всеми поставленными задачами перед нами, справимся с замечаниями, то в 2010 году мы сможем претендовать на право повноцінного чемпіонату в РСІ. Гостинний Новоросійськ зустрів екіпажі сонячною погодою та нестримним сильним вітром. Як човни у морі, гонщики похитувалися під його шквальними поривами. Відтак організатори вирішили не катувати спортсменів та скоротили урочисту церемонію відкриття. Автомобілі по черзі проїжджали через подіум та вирушали у сервісний парк. Завтра на них чекає перший бойовий день і близько 120 кілометрів швидкісних ділянок. Субота, 8 година ранку. Приспані обличчя гонщиків починають миготіти у сервісній зоні. Першими у полі зору з'являються фігури Олександра Желудова та Ірини Коломійцевої. Цей екіпаж паралельно виступає і в чемпіонаті України. У вітчизняній першості усе йде шкереберть. Чотири гонки позаду і жодного фінішу. Проте у Росії ситуація абсолютно протилежна. Желудов та Коломійцева з чотирма перемогами – лідери чемпіонату. І теоретично уже на цьому етапі можуть оформити чемпіонське звання. Если выбрасывать худшие результаты, одинаковое абсолютно количество очков с Евгением Новиковым. Вот. И я думаю, что все будет решаться до последней гонки. Вот. Поэтому, на мой взгляд, ничего еще не решено будет. Даже если при условии победы одного из нас. Чинний чемпіон Росії Євген Вертунов. Минулого року саме тут, на раллі Новоросійське, він отримав свій перший абсолютний титул. Але цього сезону він залишився за бортом чемпіонської гонки. Втратив навіть математичні шанси на захист своєї корони. У нас каких-то глобальних задач в чемпіонаті вже не стоїть, тому що ми вже за призові місця не можемо боротися. Тому для нас більш важливо виграти цю гонку. Тому потрібно одразу з першого до постаратися виграти. Юний російський вундеркінд Євгеній Новіков також у боксах своєї команди. Нещодавно йому виповнилося 18 років, а тому він може керувати автомобілем без спеціального дозволу. Наразі Новіков займає другу позицію у Кубку пілотів. Хоча ще у середині сезону він був беззаперечним лідером, без 5 хвилин чемпіоном. Але далі прикрі сходи посипалися як град з ясного неба. Были какие-то очень глупые ошибки команды на прошлых гонках. Например, на Южном Урале они не поменяли до старта, не проверили топливную систему. Там была проблема в баке, в шлангах. И мне пришлось сойти на первом допе. А в Гуково они просто забыли поставить выключатель тумблер радиатора, включать-выключать в бродах. И когда я ехал в рот, он работал, и вода все лопасти сломала, задел интеркулер. У меня вся вода вытекла, я тоже сошел на первом допе. Нескінченна епопея із пошуком штурмана, здається, себе уже вичерпала. У правому кріслі поряд з Євгенієм Новіковим закріпився цей англомовний джентльмен.
Мне очень нравится мой штурман пока что на данный момент. Он из Австралии, я с ним проехал уже, наверное, порядка 7 гонок. Может быть, чуть меньше, ну, примерно так. И у меня английская стенограмма, я доволен. Четвірку фаворитів російського чемпіонату доповнює найтитулованіший її представник – Андрій Жигунов. П'ятиразовий чемпіон Росії з раллі і людина-комп'ютер, яка займається підготовкою гоночних Mitsubishi у Росії. Гонка ще не розпочалася, а гуру-інженер уже має стомлений вигляд. Вчора по дорозі з сервісного парку місцевий таксист вирішив з середнього ряду повернути наліво, ударив наш джип, і мені прийшлося розбиратися до 12 часов, так сказать, оформлять аварию, поэтому настроение у меня не очень, честно говоря, хорошее, потому что я не выспался. Но это не страшно, сейчас приду в себя, все будет нормально. Думки пілотів щодо нової траси майже не відрізнялися. В один голос гонщики розхвалювали довжину та складність спецділянок. І так само одностайно говорили, що нові допищі слід підрихтувати. Ця гонка, вона достатньо жорстка, в плані того, що дуже багато камней. Камней, которые нельзя сдвинуть ни автомобилем, ни трактором, ничем. То есть это верхушки скал. Они просто составлены, если можно так выразиться, без куси. То есть где-то по полю там 2 километра едем, где-то просто по лесу прорубили размером с машину, с машины. Где-то они просто убойные, то есть камни, вросшие в землю. То есть это не для Mitsubishi, а для джипа какого-то. Ралійний вертеп розпочався о 10-й годині ранку. Стартував день справді по-бойовому – 27-кілометровим дупом Сімігор'я. Складна та жорстка ралійна доріжка одразу почала збирати солідний врожай сходів та технічних поломок. Чинний чемпіон Євген Віртунов проїхав лише кілька кілометрів, а потім з ладу вийшов гідропідсилювач керма. Екіпаж поповз до фінішу, проте далі оформив черговий схід з дистанції. З багажем проблем розпочав гонку і Олександр Желудов. Зомбований автомобіль відверто не бажав їхати по траєкторії та вписуватися у повороти. Глядачам було весело, а от екіпажу прийшлося не солодко. На першій секції лідер чемпіонату втратив понад 4 хвилини та відкотився на п'яту сходинку абсолютно. У нас случилось, наверное, все, что можно было, могло случиться с нами. То есть мы там слетали с дороги и уезжали мимо поворотов всевозможных. И там взрывались у нас колеса. Ну, то есть мы разломали все, что можно было разломать. Но вот механики пока нас выручают. Огромное им за это спасибо. Не переливки було і Євгенію Новікову. Тільки для пілота ЄАРТ пекло розпочалося на наступному відрізку. Пошкоджений амортизатор і усі пов'язані з ним проблеми змусили екіпаж миттєво уповільнитися і молитися, щоб техніка витримала іще одну спецділянку до сервісу. Автомобіль витримав, але, схоже, його психіку було зламано. Уже на наступній секції машина підготувала іще один сюрприз. І цього разу фатальний, який змусив екіпаж зупинитися на спецділянці. Черговий прикрий схід, який логічно перекреслює усі надії на чемпіонський титул. А очолив перегони після першої секції Андрій Жигунов. З огляду на ту кількість сходів, пробитих коліс та технічних проблем, Жигунов ніби мав імунітет. Йому вдалося балансувати і зберегти свій автомобіль. Проте сухим із води він також не зумів вийти. Сломалась шаровая опора. Вот был такой жесткий как бы удар внутренней частью диска и вот не выдержался, обломилась. На сервісі автомобілі швидко повернули презентабельний вигляд. Але чи стартувати у наступний день команда ще не вирішила. Может быть, смысла просто не будет. Какой смысл ехать? Вот. Хотя, с другой стороны, ну не знаю, сейчас мы коллективно примем такое решение. І все ж таки найпруткішим серед учасників виявився Олександр Желудов. На другу секцію першого дня змагань екіпаж вийшов із твердим наміром фінішувати. Чого успішно і досяг, закріпившись тим самим на чолі пелотону. Проте усе могло статися і за іншим сценарієм. Мене дуже дивила ситуація, що хтось нам нарушив настройки підвески. Вот.
для меня это удивительная ситуация, потому что когда мы финишировали первый доп, Саша полез смотреть настройки, а настройки были абсолютно не такие, как были те, которые мы делали. Механики этого сделать не могли. То есть для того, чтобы это изменить, не обязательно там снимать колеса или открывать капот, можно просто просунуть руку и все это сделать. Перший день раллі показав, що над трасою вирував справжній Норд-Ост, який виніс із перегонів майже половину пелотону. Із фаворитів вцілів лише Олександр Желудов. Але це не означає, що інтрига себе вичерпала. Завтра за системою суперраллі стартуватимуть 24 екіпажі, а це більше, ніж половина пелотону. Повернуться у боротьбу і Євгеній Новіков, і Андрій Жигунов. Вони хоча й отримали по 10 штрафних хвилин, проте ще можуть розраховувати на призові місця. Мне кажется, что эта гонка больше похожа на лотерею, потому что столько канала валится, да, и завтра достаточно тяжелые убойные спецучастки, спорта будет очень мало, будет очень много лотереи. Будем бороться, будем ехать, как бы сейчас у нас очень серьезный сервис, мы пытаемся по кругу поменять все, что мы успеваем, нам на завтра нужен надежный автомобиль. І от неділя. Другий і останній день новоросійський раллі «Росія». Екіпажі вступають у боротьбу із суперниками, трасою та власними автомобілями. Розпочинається та ж сама історія. Спочатку з увімкненою аварійкою проїжджає Андрій Жигунов. У лідера «Проспорт» чергові технічні проблеми. А потім шкандибає трасою і Євгеній Новіков. Проблеми з турбіною. На фініші екіпажі здають контрольні карти. Все, для них перегони завершено остаточно і неповоротно. У пелотоні ще залишається близько 30 автомобілів. Більшість з них обрали тактику на доїзд. Це найбільш правильна та розумна стратегія з усіх можливих. Олександр Желудов та Ірина Коломійцева також нікуди не поспішають. Їдуть обережно, з величезним запасом. Проте дивом виграють два доби. І ще більше зміцнюють свою першу сходинку. За ними упевнено тримається Сергій Нарышкін на автомобілі класу N3. Маленька та збита машинка. Екіпаж каже, що й живуча, адже витримує усі сюрпризи, підготовлені трасою. Розпочинається і фінальна частина реаліті-шоу «Дістатися фінішу. Новоросійське раллі Росія». Організатори підготували цікаву, проте надто жорстку трасу. І вона виявилася не по зубах багатьом автомобілям групи N, які хоча і спортивні, проте вважаються наполовину серійними. Відтак і коштують недорого. Це не ті карбонові монстри вартістю у півмільйона євро, які ганяються у чемпіонаті світу з раллі і можуть витримати ще й не такі траси. Подолав останню секцію із трьох спецділянок і російсько-український тандем. Щоправда, заключні кілометри стали для екіпажу на зразок пригоди Індіани Джонса. Хвилюючими, нервовими та переможними одночасно. Олександр Желудов та Ірина Коломійцева зробили це. Екіпаж подолав усі 220 кілометрів пекельної траси, а їхня команда переборола усі технічні проблеми. Це була одна із найважчих та найдраматичніших перемог у кар'єрі. Ця гонка надовго запам'ятається екіпажу. Ну, першу секцію проїхали достатньо ровно і спокійно, а на вторую почались проблеми. Спочатку пропали тормоза, метрів через 300 після старту. От, ми в спецчасток весь їхали без тормозів, один. На втором мы как бы налили воды, заглушили порванную трубку и ехали с периодически закипающими тормозами. А он мне всегда сообщает одинаково, когда тормозов нет. Он мне говорит, ой, тормоза пропали. Вот здесь, недалеко. То есть абсолютно спокойно, и все, я понимаю, что я собралась тряпкой, и все, и по-другому начала читать. Ну, а вы давай.
Конечно, довольна. Мы не просто выиграли сегодня гонку, мы стали абсолютными чемпионами России. Конечно, я довольна. Факт залишається фактом. Олександр Желудов та Ірина Коломійцева – абсолютні чемпіони Росії з раллі. Вони виграють золоті медалі з першої спроби, адже їхній тандем утворився на початку цього сезону. Гуру Желудов здобуває титул удруге в кар'єрі. Можливо, тому його реакція більш стримана і трішечки філософська. Я вважаю, що це перемога всієї команди. Чому? Тому що дуже багато було гонок в цьому році, де наші механіки просто нас спасали. Тобто ми приїжджали на сервіс на дровах просто. Вот, а выезжали на целом автомобиле, который управлялся, и можно было бороться дальше на нем. Все жили на работе в этом году и на соревнованиях. Поэтому я думаю, что это достойный результат нашей работы. Для одеситки Ирины Коломійцевої это первый абсолютный успех у карьере. И не де інде, а в российском чемпионате, который имеет репутацию очень сложного и непередбачуваного. Попереду нові горизонти та перспективи. І хочеться вірити чергові, не менш епохальні тріумфи. А поки що команда у доброму гуморі святкує подвійну перемогу. Я хочу сейчас, когда закончился для меня практически сезон в России, я хочу отдохнуть, взять тайм-аут и подумать о том, что будет дальше. Единственное, о чем я, конечно же, думаю, что команда Цунами Ралли Тим, она будет жить в любом случае, но не факт, что на Украине.